День працівників радіо, телебачення та зв'язку відзначається в Україні 16 листопада. На нашому телеканалі робота кипить щоденно. Тексти, інтерв'ю, гігабайти відзнятого відео стають сюжетами. Сьогодні знайомимо вас із винуватцями свята. Я люблю журналістику за те, що кореспондент і журналіст, він, в принципі, має змогу спілкуватися з дуже цікавими людьми, дізнаватися щось нове кожного дня, постійно перебуває в інформаційному полі і, знаєш, якщо раніше це був хороший такий жарт, що ти як BBC знаєш все і про всіх, то зараз це реальність, журналіст, він знає все і про всіх. Ну і плюс, звичайно, я люблю, коли є класні зйомки десь на виїздах, коли ти їдеш там у Міжгір'я, у Пилипець, у Рахів, Тячів. Люди цих професій не знають звичних для багатьох вихідних і свят. Адже радіо та теленовини виходять щодня, в будь-яку пору року та за будь-якої погоди. На телеканалі М-студіо працюю вже 6-й рік і нереально просто отримую задоволення від своєї роботи. За ці 6 років це купа вирішених проблем людей, які до нас звертаються десь за допомогою. Надзвичайно детальнічна робота виконується поза кадром. Те, що не бачить глядач, дзвінки, зустрічі, зйомки, домовленості. Дуже кльово працювати в такому колективі, який в нас є наразі. Це люди, які надзвичайно віддані своїй роботі, професіонали і отримують від неї задоволення. Це, я думаю, найголовніше. Спочатку 16 листопада тільки радіожурналісти відзначали цей день як професійне свято. Пізніше до них приєдналися телевізійники, а згодом і інтернет-видання тощо. Люблю свою роботу за те, що будні не одноманітні, що кожного дня ти бачиш нових людей, маєш можливість знайомитися, відвідувати події, на які звичайні люди не мають можливості потрапити. І ми висвітлюємо багато цікавих тем, які цікаві як суспільству, так і загалом нам самим. Я журналіст телеканалу М-студіо, і я обожнюю свою роботу, адже це постійний рух і можливість розвиватися в різних сферах. Щодня ти першим дізнаєшся про всі події, а також маєш можливість знайомитися з найцікавішими людьми. Люди – телебачення. Щодня на екрані ви бачите лише малу частину команди. За кадром залишаються всі ті, хто змушують тут усе крутитися, світити, звучати, їхати та ще багато іншого. Заманити їх до сюжету – справа майже нереальна. Але з нагоди з професійного свята ми таки це зробили. Я режисер на телеканалі М-студіо, і моя робота полягає в тому, щоб робити сюжет. Головний плюс моєї роботи – це те, що я завжди в курсі останніх новин. Я люблю свою роботу за те, що вона є досить цікавою у своєму роді. Я завжди знаходжуся поза кадром, але маю не менш важливу роль в створенні наших сюжетів. На М-студіо я працюю в якості звукорежисера. Робота моя полягає в тому, щоб записувати голос людини і, звісно, щоб зробити той голос приємним на слух. Я працюю оператором на М-студіо і мені дуже подобається ця робота, тому що я знайомлюсь з багатьма цікавими людьми і бачу багато цікавих місць. Сьогодні слухають радіо, дивляться телевізор і користуються зв'язком мільйони. Кипить робота і на радіостанціях, щоб ми були в курсі останніх подій, щоб нам не нудно було стояти в заторах та готувати вечерю. Діва ніколи не відмовляється від пригод чи шансу пізнати щось нове. А ти авантюрник, Кость? Звісно, я авантюрист. Професія радіовидучого багатьом видається роботою мрії. Сидиш у зручному кріслі і видаєш у мікрофон все, що приходить у голову. Але, звісно, все не так просто. Я люблю свою роботу, але в 90% випадків я не розумію, що говорить Костя, коли я працюю з ним. Я говорю просто по-нашому, вона по-нашому не розуміє. Так, але все ж таки це та робота, яка приносить реальне задоволення, це те, від чого кайфуєш. Який би в тебе не був настрій, ти приходиш сюди, він у тебе одразу підскакує на 100% і ти знаєш, що ти позитивний і разом з тобою позитивними будуть ті, хто слухають. Кіть, реклама – то руши прогреса, та музичка – то руши файного настроєння. Ну і так само Костя на хвилі Закарпаття FM – руши всього, що тільки можна. Руши інформації – вона. Всі новості знає. А ось ведуча хвилі Світ FM Юлія Товтин розповідає, зазвичай приходить на роботу об 11-й, шукає цікаві новини, актуальні теми для своїх 3 годин ефіру. Супер, якщо чесно, можна сміливо казати, що це моя робота мрії. По-перше, у мене робочий день розпочинається об 11:00, але це я так жартую. Насправді, я дуже давно мріяла працювати у цій сфері, і це те, до чого мені насправді лежить. Тому, а команда, ну, Світ FM, one love. По-перше, я з тих, хто любить говорити, а тепер ще й офіційно. Я можу просто багато говорити, отримувати від цього задоволення. І навіть людям корисне
давати корисну інформацію. Це класно. Ділиться у цей святковий день емоціями і ведуча вечірніх ефірів на Світ ФМ Валерія Дехтяр. Каже, дуже круто, коли сідаєш у таксі після робочого дня, а там звучить якась твоя програма у запису. Такі емоції та тепло в душі просто не передати. Атмосфера просто неймовірна, колектив дуже дружній, тому що усі слухають завжди ефір один одного, усі пишуть, підтримують, а якщо потрібно, кожен може замінити. Звісно ж, я дуже задоволена, що веду ефіри з Женєю Пасічником, тому що це от прям моя людина, з якою я спокійно знайшла спільну мову. Я думаю, і слухачі це теж сприймають і бачать. Як і в будь-якій іншій професії, працівникам радіо, телебачення і зв'язку треба постійно відточувати свої навички та вдосконалювати тренди, ставити перед собою цілі та досягати їх у професійному колі.